Днями у приватному ліцеї Мукачева відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Такі акції ми проводили вже неодноразово. У нас на осінніх канікулах була ярмарка і руками дітей зробилися різні вироби, як творчі, так і кулінарійні. І кошти були зібрані батьками нашого закладу і передані волонтерам для допомоги нашим воїнам. Ми зібрали цього разу 10 тисяч гривень, а були задіяні дітки 1-4 класу. На благодійному ярмарку діти продавали різноманітні смаколики та власноруч виготовлені вироби. Серед запропонованого асортименту були з любов'ю приготовлені випічка, солодощі та власноруч намальовані малюнки. Ми малювали картини, ми дуже багато проводили часу тут. Ми пекли Наполеон, робили кекси, робили чай. Пані Тетяна каже, намагається виховувати справжніх українців, аби кожен здобувач освіти розумів, що зараз такий складний час і невеличкі донати можуть допомагати нашим Збройним силам. Важливо навчити дітей віддавати частинку своєї праці, адже ці вироби були зроблені самими дітками, їхніми ручками, тому це дуже важливо привчати дітей допомагати і робити гарну справу. Цей захід показав, що у нас спільна мета і єдине бажання – поділитися добром, можливість зробити хорошу справу, підтримати військовослужбовців. Дітки самі пекли, робили різні вироби, і батьки купували. Така була благодійна ярмарка, і ці кошти, вже буде закуплений дрон за ці кошти, і він направиться на Донецький напрямок, де вже чекають його наші захисники. Під час благодійної ярмарки учні та батьки ліцею зібрали 10 тисяч гривень. Кошти передали волонтерам. Вони придбають дрон для наших захисників, які знаходяться на Донецькому напрямку.